Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Нічудою і я, її ведуча, секретар Ради голів ОСББ міста Рівне Галина Похільчук. Сьогодні наша передача завітала в ОСББ Макарова 10 і гості – голова правління Андрій Степанюк, доброго дня, і бухгалтер Наталя. Доброго дня! Наскільки на Макарова піднімається і росте така красота, як ваш будинок утеплений, такий приємний колір, настільки розростається скандал з незадоволеними і задоволеними співвласниками будинку. Андрій, скажіть, будь ласка, скільки у вас там проживає людей? Більше 1000 чоловік, 361 квартира, це більше 3 чоловік, якщо брати на одне домогосподарство, то більше 1000-1200 в середньому. Кількість весь час змінюється протягом року, люди виписуються, купляють, продають, але тако більше 1000 чоловік, близько 1200. Ну, наскільки мені відомо, і те, що ми почули сьогодні від тих співвласників, які задоволені вашою роботою, задоволені красою будинку, приблизно 10% людей, які невдоволені. В чому складається конфлікт і його історія? Ну, тут би не хотілося б сказати, що чисто моєю роботою. Ми працюємо цілим колективом, це і працівники, які працюють в нашому ОСББ, і бухгалтер в частності, прибиральники, слюсарі, електрики. Це небайдужі мешканці, які постійно допомагають. Ви бачили в сюжеті про висадені дерева, які ми насаджували безкоштовно, які одні мешканці надали ці дерева, другі допомагали насаджувати. Власними силами ми відновили дитячий майданчик, фарбували. Ну і робота самого правління, з яким ми працюємо. Постійно збираємось, вирішуємо питання фінансові, економічні і взагалі технічні по руху і розвитку нашого будинку. Тому я би хотів сказати, що робота не моя, а робота всіх небайдужих і всього правління і працівників. Конфлікт, він був, напевно, як і кругом в любій громаді, ще з початку створення ОСББ. Були ті, хто проти, були, кому не подобаються певні дії. В зв'язку з тим, що робіт проводиться багато, тобто це і в нас ремонти по будинку, ремонти покрівлі, ремонти фасаду, ремонти майданчика, влаштування майданчика, навіть були проти майданчика, який нам безкоштовно подарувала держава і місто. Чим більше задіяно робіти, чим більше задіяно коштів, відповідно росте і негатив, і, можливо, якось люди, які не задоволені роботою, тепер мають якісь певні важелі впливу на мешканців того, що при самих затратних, а утеплення фасаду на сьогодні є самою затратною діяльністю по благоустрою будинку, задіяні великі кошти. Оце і якби речаги впливу на кошти мешканців, на наші спільні кошти, що вони не так використовуються. Ми зняли сюжет про ваш будинок, давайте його переглянемо. Це ОСББ по вулиці Макарова, 10, створено 2,5 років назад. Має 10 під'їздів і 361 квартиру. За час правління голова ОСББ Андрій Степанюк каже, будинок був в незадовільному стані. Зокрема, інженерні мережі, труби, каналізація, підвали та покрівля. Загалом на 80% покрівля була в нормальному, задовільному, але були такі, що затікали. І затікали на шахту ліфтів. У нас в минулому році навіть були інциденти, що зупиняли ліфти через те, що туди затікала вода. Ми мусили, так як муніципальну програму не могли задіяти на ліфти, задіювали на утеплення. То великі затрати мешканці під'їзду несли 57 тисяч гривень, щоб відремонтувати ліфт в своєму під'їзді. Голова ОСББ каже, що аварійні ділянки, що були у будинку, ліквідовані. Проте роботи вистачає. У багатоповерхівці наразі проводяться енергозберігаючі заходи, зокрема утеплення фасаду, що триває в 2 етапи та за 2 програмами. Це муніципальна та програма «Гарячі кредити». Будинок має велику площу, тому утеплення займає багато часу. Міська муніципальна програма має обмеження по витратам в рік. Коли ми проводили перший етап утеплення, от там ми бачимо ту стіну, це глухі стіни, ми проводили так, як вони є самими такими проблемними, там саме більше в людей цвіте. В минулому році, коли ми проводили перший етап, було виділено з муніципальної програми 500 тисяч. Ми їх повністю використали. В цьому
році, ну, в наступному, от ми в минулому почали і в цьому закінчуємо. Ми вже взяли другий транш. Проте не всі задоволені роботою голови ОСББ, хоча мешканці обирали його на загальних зборах і близько 90% проголосували саме за Андрія Степанюка. Качелі, саме дерева пилить, деякі старі, траву косить сам. Що ще з нього треба? Дуже хороший хлопець. Мені подобається мій будинок. Я хочу, щоб він розвивався, щоб він утеплювався, було комфортніше в ньому жити. Відповідно, потрібно зрозуміти, що на це потрібно витрачувати кошти. Тобто наші кошти. Ми маємо трошечки більше квартплату піднімати, щоб нам було комфортніше і зручніше. У цьому будинку проживає більше тисячі мешканців. Один з тих, хто незадоволений головою – Василь Столяр. На самом деле уже терпець у мешканців кінчився, тому що вже замечено в брехні постійній, у зловживанні. Чому його звинувачують у брехні, голова правління не розуміє і запевняє, що підписи на згоду утеплення всі мешканці будинку або ставили, або утримувалися. І не розуміє претензії людей, запевняє, вся документація в повному порядку. Були проведені голосування з листами голосування, які будуть показані, де мешканці виявляли своє за чи проти утеплення. Ми назбирали більше 2/3 голосів для того, щоб утеплити будинок. Після чого також були проведені тут є проект. Проект пройшов експертизу, і ми отримали дозвіл на будівництво. Після завершення робіт в грудні місяці поступило вже остаточне відшкодування від міста. Від міста, в принципі, яке очікувалось, таке і поступило, і державне відшкодування. Державне відшкодування поступило трошки більше. Андрій Степанюк каже, що всі надлишкові кошти були розподілені, і мешканці мали можливість платити меншу частку для утеплення будинку. Інша частина задоволених мешканців теж не можуть зрозуміти негативу від ініціативної групи. Кажуть, ті навіть не приходять на спільні збори. З ними невозможно розмовляти. Вони тільки знають матюки, що треба когось посадити, що то хтось всі злодії і більш нічого. А ще в нас є такий один, як Віталій Сорока, сам не сплачує, ще, мабуть, должен за 2000 до сьогоднішнього дня должен, але дуже хоче бути начальником ОСББ. Не дивлячись на претензії ініціативної групи, голова правління Андрій Степанюк і надалі буде продовжувати роботу. Зокрема, він планує завершити утеплення фасаду будинку, замінити ліфти, вікна у під'їзді. Крім того, хоче поставити регульований лічильник, аби жителі могли менше сплачувати за комунальні послуги. Отож, найбільше, якби так, хвиля невдоволення відбулася тоді, коли ви взяли кредит. Скажіть, пані Наталя, які це гроші залучені, які ви відшкодування отримали і як взагалі отримували цей кредит? В банку було отримано кредитних коштів 2 мільйони 729 тисяч. Відповідно, в банк були здані всі необхідні документи, це і протоколи зборів. Наша знімальна група знімала ваші протоколи, копії, також можна їх переглянути. Так, відповідно, здавалися копії кошторисів, все це в банк затребував. В якому банку отримували? В Приватбанку. А хто ходив, збирав, Андрій, підписи? Ваша ініціативна група відбулося, чи правління? Відбулося збори після загальних зборів. Згідно протоколу, правління забезпечує протягом 2 тижнів збор підписів. Всі члени правління, у нас члени правління – це старші по під'їзду. Від кожного під'їзду один член правління. Ви відбулися одними зборами? Чи було так, декілька? Одні збори відбулися, і протягом 2 тижнів були зібрані підписи по під'їзду. Наталя, а як порахували? Кому скільки платити за утеплення? Розрахунки, справа в тому, що скільки до кошторисної діяльності, якби я не маю відношення. Тобто вам підрядник зробив? Це зробили проєктанти, так, підрядник. Вас рахувалося по зовнішньому периметру? Так. І враховувалися горище, місця загального користування і цокольний поверх, і теж утеплювався. Так, да, вони розбивалися, місця загального користування, всі розбивалися пропорційно до частки, скільки кожен в загальній площі має його площа фасаду. Тому що були квартири навіть трьохкімнатні, в яких утеплилися буквально там 10 квадратів, одна-два квартири, бо один фасад утеплювався, а у них всі кімнати на інший бік виходять. А були двокімнатні квартири, в яких утеплено і
кухня, і зал. Ну, тобто вони повністю утеплилися. Тобто ці квартири, які внутрішньо не утеплені, вони будуть ще доздавати? Так. Ті, що вас, ну, якби вас з одного боку утеплений будинок? Ну, тепер і квартири, які не доутеплені, і квартири, які не змогли прийняти участь взагалі в утепленні. Будемо сподіватися, що і надалі будуть державні і міські програми. І виходячи вже з державних програм і міських, які будемо робити розрахунки і намагатися завершити утеплення. Ви приймали участь у двох програмах. Тобто муніципальні програми спочатку утеплили частину, оскільки там здавалися люди, та частина, яка, ну, приблизно, яка утеплилася по муніципальні програми. Котрі перша черга. Ну, ті, котрі мали глуху стіну, вони здавали, ну, найбільша сума 6 тисяч з квартири. Тоді, а тепер вийшло, які мають глуху стіну? А тепер, які мають глуху стіну, вони здавали більше 20 тисяч. Тобто, настільки зросла сума самого утеплення? Збільшилась сума вартості матеріалів, ну, за ці два роки. Збільшилась вартість робіт. І відсотки, але значний, мабуть. Так, але більш значний, тоді була муніципальна програма, вона передбачала 70% відшкодування. А на сьогоднішній день програма термомодернізації передбачає 35% відшкодування. Оцей великий, в два рази зменшилась нам, якби, підтримка відшкодування. На оці мільйони, що ви отримали, скільки ви отримали відшкодування? Тобто, яку частку все-таки, в процентному відношенню, скільки людям довелося здати і скільки відшкодування отримали? Якщо взяти, ну, до суми кредиту, додати ще супутні витрати, тобто це технічний нагляд, авторський, всі повністю. Проєкт, експертиза. Да, проєкт, експертизу ж також. Відсотки, які банк нарахував за кредит. Все загалом проєкт обійшовся більше 3 мільйонів. 3 мільйони. Значить, тисяч. Скільки коштувало для ОСББ? Так? Відшкодували нам 2 мільйони 647 тисяч. Тобто, фактично, біля 400 до 500 тисяч тільки з цього заплатили мешканці. А скільки відсотків, саме відсотків приблизно потратили? Мабуть, більше, ніж 100 тисяч. Ну, самих відсотків банком... Відсотки на покриття кредиту банку. Так. До нового року це 281 тисяча була саме по утепленню. Ну, все рівно, саме відшкодування перекриває ці відсотки, так, і виходить, так, що людям все рівно вигідно. Андрій, скажіть, от ми дивимося з сюжету, є такі питання, скажімо так, у частини невдоволених, що треба було спочатку робити комунікації підвалу. Але ж ви на зборах прийняли рішення, от чому ви прийняли саме утеплення спочатку? Ну, я б сказав, що комунікації підвалу навіть не такі. Ми говоримо про аварійні місця, і в першу чергу говорилося про ремонт покрівлі. Але попередні розрахунки на ремонт покрівлі, усунення аварійних місць, вона нам обходилась близько 150 тисяч. Тобто 35% міста і 60% від всієї вартості, що держава відшкодовує, це взяти відсоток від 150 тисяч і взяти відсоток від 2,5 мільйонів. Ну, ну, 150 тисяч для такого великого, да, будинку, більшістю, як вас, було... запросто ви потягнете із внесків, які платять. І чому ж скористатися можливістю і взяти 10-20 тисяч, і скористатися можливістю і взяти 2 мільйони на розвиток і модернізацію будинку? Ну, рішення логічне і очевидне. Ми з сюжету бачимо, вас все-таки підтримують і люблять. От одна мешканка, якби їй хочеться все красу наводити. У вас є в планах саме виложити тротуари якось гарніше? От чи все-таки утеплення закінчити, не дивлячись ні на що? Я думаю, що не дивлячись ні на що, ми закінчимо утеплення і не дивлячись ні на що викладемо тротуари. Треба робити все паралельно і по максимуму. У вас такий гарний спортивний майданчик, позаздриш. Скажіть, як от ви його виходили, як він так у вас взявся, такий красивий, незвичайний, на ціле рівне? Я здивована, що такі майданчики є в нас в місті. Да, в місті такий майданчик один, і на Україну таких майданчиків 14, якщо я не помиляюся. Це був європейський грант, який реалізовували в нашій Україні ТАСС Комерцбанк і Мастеркард.
ну, моя участь там фактично, напевно, мінімальна. Я ходив до нашого начальника відділу фізкультури і спорту і дуже випрошував футбольне поле в нашому будинку хоча б трав'яне зробити. У нас багато футболістів і відомих футболістів обласного рівня проживають в одному будинку. Ми дуже хотіли собі поле, і коли була пропозиція на наше місто реалізувати цей грант, то начальник управління молоді спорту викликав, сказав, що наш будинок підходить. От ти, Андрій, ходив, просив, у вас є можливість побудувати, якщо ми не проти, ми реалізуємо в вашому будинку такий майданчик. Ну, всі дуже задоволені, хоча і тут є незадоволені, на безкоштовний майданчик є незадоволені люди. Але в основному і батьки дітей, які ростуть і ходять грати туди в футбол, дуже-дуже. Ми бачили навіть із інших будинків, чи не відносяться так рівносно ваші мешканці, що з інших будинків діток, чи так вже їм якось? Ну, це майданчик, там наших коштів немає взагалі, хоча благоустрій ми робимо своїми силами. І прибираєте ж своїми. Прибираємо, обсаджуємо, обсіяли травою, засипали газончики навколо поля. І, ну, відповідно, більшість масово відсотків наші діти там грають і тренуються, але все-таки це подарунок міста, подарунок держави, тому, звичайно, там і змагання проводилися у нас, і діти з обмеженими можливостями проводили у нас змагання, зверталися. Зараз знову управління молоді спорту планує проведення змагань 26 числа на майданчику. Ну, це нормально. Пані Наталя, наскільки мені відомо, ви вже кредит погасили. Так. Розкажіть, яким чином, з яких коштів? Всі мешканці здали на утеплення? Чи ви якісь інші ще задіяли? Ні, а ще за мешканцями є заборгованість, якби і немаленька. Велика? Ну, приблизно. Ну, це 300 тисяч десь 300 ще є. Там, я так по пам'яті просто вже... А взагалі, у вас є великі боржники по внесках на утримання будинку? Так, є боржники, в яких вже навіть більше 2 тисяч, тобто вони вже якби ми подавали їх до суду. У нас було 11 боржників, яких було, ну так скажемо, злосних неплатників, яких було більше 1000-1500 і вверх заборгованості, всі вони були попереджені. Спочатку обходило правління я, потім було попереджені рекомендованими листами, далі було подано до суду. На сьогоднішній день у нас вже є рішення суду, і рішення суду подається до виконавчої служби на стягнення з них цієї заборгованості. А квартиру у заставу не маєте намірів поставити якогось боржника? Ну, згідно законодавства України, ОСББ не може ніяк повпливати на майно. В Луцьку повпливали, квартиру продали за аукціону і погасили борги по всіх комунальних послугах. Я думаю, що в нас до такого доходити не буде. Але ці люди, які боржники, вони ознайомлені із рішенням суду? Можливо, вони поплатять, поки виконавчі? Зараз, так, зараз чому йде затримка? Тому що, ну, є певна схема юридична. Вони повинні до 3 разів, там у них 3 рази ще можливість ознайомлення людини з рішенням. Чому зараз йде така затримка, їх 3 рази мають попередити, якщо вони вже протягом 3-го разу відмовляються приймати, ну, в основному мені здається, після рішення суду вже ніхто нікого не попереджує. Ну, наскільки мені сказали, їм там мають висилати, чи по почті вислати, чи так. Я там не потім ви вже занесете ці документи в виконавчу службу на стягнення. Я думаю, що вони потім автоматично цим займаються адвокати. Ні, треба занести документи виконавчу. Чи адвокати? Я інженер-будівельник, да, а юрист займається цим питанням. Наталя, ви вертаєте якісь кошти співвласникам. Це вони лишні здали на утеплення? Чи ви обрахували, що все-таки ж ОСББ заложило свої кошти? Що ви за кошти повертаєте? Ну, справа в тому, що для мешканців був зроблений перерахунок. Скільки? Попередній. Був зроблений попередній розрахунок. Так як, якщо місто, сума вже була явно встановлена, 35, то фонд Держенергоефективності надавав попередній розрахунок. І ми по попередньому розрахунку розраховували приблизно, скільки нам поверне держава, відповідно, скільки маємо ми внести. Це одна складова, а інша складова, ми ж розраховували на внески, ми так само розраховували, що буде кредит, і його треба буде гасити, цей кредит, відповідно, і під час погашення кредиту виплачувати відсотки. Ви заложили трошки коштів для того, і прийшло більше відшкодування. В грудні місяці трошки більше, ніж ми розраховували, прийшло відшкодування від фонду Держенергоефективності, плюс ми закрили наперед кредит, і тому вийшло, що кредит закритий, відсотки платити не потрібно.
Скільки ви приблизно часу, якщо так сумувати все, потратили саме на оформлення кредиту і на оцю таку велику роботу по утепленню будинку? Збори відбулися в березні, і в березні були подані документи. Відповідь позитивну ми від банка отримали аж в травні місяці. Це було тяжко оформити такий великий кредит? Ну, в банківські документи не тяжко, скоріше важко емоційно, і робота з мешканцями, робота з організаціями, тому що попередні розрахунки ми ж за них кошти не платили, тому що в нас їх не було, і ми не знали, чи ще приймемо участь. Наскільки мені відомо, то чи не половині ОСББ відмовили в тому. Тобто ми зробили розрахунок, ми ще й вікна міняли паралельно до програми, на вартість вікон, вартість утеплення, вартість всього, і тільки тоді взнали, що кошти. Ну, дякуючи людям, пішли на зустріч, зробили ці розрахунки безкоштовно, які ми подали на програму. І потім надалі, ну, такий якби наступний, де проблемний момент, бо ми довго дозвільне будівництво в цьому році отримували, майже 2 місяці, і 2 місяці роботи не велася. Тому ми так з затримкою війшли в самі роботи. Я від імені спільноти ОСББ, Андрій, дуже передаю вам привіт і підтримку. І якби найбільше таких людей було в місті, які роблять таку красу, все-таки початок міста з боку, як заїжджаєш, і такий гарний будинок, якби побільше таких було людей, як ви, то, мабуть, би нам всім краще жилося. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую, що були присутні. Дякую вам, дякую вам за підтримку. Всім ОСББшникам нашим за підтримку, нашому керівникам нашого міста, які дають змогу, тому що самі, напевно, ми б не утеплилися. І не зробили б не поле, і не зробили б тої роботи. Так що теж хочеться подякувати. На жаль, наша передача добігла кінця. Рада голів ОСББ міста Рівне запрошує всіх бажаючих, співвласників будинку, голів правління ОСББ, членів правління на вулицю Князя Володимира 108 у вівторок із 16-ї години. Дякую, до побачення.